Тут у нас розташовані дві душових кімнати. В цій частині у нас будуть кімнати з санвузлами. Нове укриття для гімназії показує виконроб компанії-підрядника, яка будує об'єкт, Вадим Мазур. Каже, укриття протирадіаційне. Його почали будувати заново в кінці минулого року. Матеріали – це бетон, утеплене пінополістиролом і обсипане землею. В сховищі передбачена вентиляційна камера, де будуть стояти вентиляційні установки, які будуть фільтрувати повітря. Зараз, розповідає, роботи виконані на 70%. До вересня планують завершити. Основні роботи будуть виконані, тобто внутрішні оздоблювані роботи, зовнішні оздоблювані роботи, зворотня засипка. Це укриття має запрацювати з вересня. Потреба в ньому була, бо школярі ходили у три різних найпростіших. Зокрема, користувалися облаштованим у підземному переході, розповідає директорка гімназії номер 19 Наталія Воронецька. Їдальня, напівпідвальне приміщення, та орендуємо напівпідвальне приміщення в дитячому садочку для старшої ланки орендували та для 9 класів. Доводилося бігти в три точки. Зведене сховище, за словами директорки, розраховане на 350 дітей. Воно зможе вмістити більшість учнів. В укритті є великі зали для молодшої та середньої ланки. Це одне з п'яти нових протирадіаційних укриттів подвійного призначення для закладів освіти у Хмельницькій громаді, будівництво яких координує Департамент освіти та науки Хмельницької міської ради, розповіла виконуюча обов'язки директора Департаменту освіти Ольга Кшановська. Два садочка і три школи. Дві школи знаходяться на території міста Хмельницького, одна школа за межами міста, тобто в межах нашої громади. За її словами, на зведення укриттів цього і минулого року кошти взяли з міського і державного бюджетів. Ми освоїли 4 мільйона з державного бюджету, 10 мільйонів з міського бюджету. В 2024 році на сьогоднішній день нам виділено більше 55 мільйонів на ці 5 об'єктів для того, щоб продовжити. Нові укриття у двох школах планують відкрити у вересні, каже Ольга Кшановська. Це найбільші об'єкти, які розпочалися одні з перших у 2023 році. Маємо певні труднощі, особливо це з людським ресурсом, тому що певні будівельні компанії повністю змінювали бригаду будівельників, оскільки хлопці були повністю мобілізовані. Ну і, звичайно, певний момент погодних умов. Загалом в громаді зараз будують 8 нових сховищ для шкіл та садочків, розповів заступник Хмельницького міського голови Михайло Кривак. Ще одне у гімназії номер 30 планується. Зведення 4 разом із ним координує управління капітального будівництва. Це реконструкції, це на тому місці, де спроєктовано будівля укриття, знаходиться стара будівля, яка зноситься, робиться виїмка ґрунту, будується укриття. Михайло Кривак каже, кошти для їх реконструкції взяли з міського бюджету. Три заклади, які я назвав, це ті, які зараз будуються. Це заклад дошкілля «Вогник», це гімназія номер 31 і ліцею номер 6, десь 103 мільйони гривень. Планують завершити на початку навчального року 2 для садочка та гімназії номер 31. У гімназії сховище може запрацювати з вересня, каже директорка закладу Ніна Холуб. З дотриманням всіх сучасних вимог і нормативів, тут є санвузли, є душові кабінки і кімната для приймання дітками їжі. У школі, за словами директорки, було змішане навчання через відсутність укриття. Через це, каже, деякі батьки змінили навчальний заклад. А зараз, ну, вже бачачи, що будується і на завершальному етапі наше укриття, повертаються до школи, бо мають бажання, щоб дітки навчались за очною формою. З 2 вересня, за словами Ольги Кшановської, усі 52 школи та 56 садочків громади відновлять навчання. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.